Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати карпатську запіканку. Усе дуже просто. Починаємо. Печериці нарізали і потрібно їх підсмажити. До фаршу додаємо чесник, а також цибулю. Усе ретельно перемішуємо. Сіль, перець за смаком. До печериць також можна додати сіль, а також спеції. Для начинки нам буде потрібна кукурудзка, плавлений сир, яйце, а також кріп. Додаємо до нашої начинки печерички. Усе перемішуємо. Додаємо майонез і ще раз перемішуємо. Наша начинка готова. Збиваємо 3 яйця і тепер починаємо готувати нашу карпатську запіканку. На фарш накладаємо нашу начинку, наверх ще шматочок фаршу і формуємо ось таку котлетку. Все закриваємо, щоб все було закрито. Потім в панірувальні сухарі. Обмакуємо в нашому яйці, знову сухарі, і тоді починаємо смажити на маленькому вогні з обох сторін, щоб шкірка була ось така рум'яна. Ось така рум'яна має бути скоринка. Подивіться, яка краса. Для сервірування я взяла просто кріп, можна ще зробити додатково салатик. Страва дуже ситна і проста в приготуванні. Всім смачного!